Дніпрянин Микита каже, проходить тестування на ВІЛ щороку. Прохожу їх по якій причині. Ну, якщо є якісь ризиковані поведення, такі як порвався презерватив, там обратились к врачу, там тоже можно перенести эту болезнь. И поэтому, так как болезнь является бессимптомной, то ну, надо проверяться. Швидко, безкоштовно та анонімно. Перевіритись на ВІЛ можна у громадській організації «Синергія душ». Вони пропонують два види тестів. Протестуватися можна кров'яним тестом. Це буде асистоване тестування з допомогою соцпрацівника. Або з'явилися нові тести, це оральні тести. Останні ще й можна зробити самостійно. Журналісти відкритого спробували його на собі. У середині боксу – стікери, інструкція, контрацептиви та найголовніше – сам тест. Він проводиться дуже швидко. За допомогою лопатки збираємо слину. Кладемо її в фізрозчин та чекаємо 15 хвилин. Працівники організації кажуть, головний ворог у цій справі – необізнаність. Тому консультують усіх охочих щодо інфекції. ВІЛ передається через усі родини, які ми містимо. Да? Це сперма, це кров і від матері до дитини. Точно воно воздушно-капельним путем не передається, через поцілунки. Вкрай важливо виявити інфекцію на ранніх стадіях, каже пані Ірина. Тому тестуватись на ВІЛ рекомендує кожні півроку. Чим довше вірус знаходиться в організмі, тим більше він поражає всі клітини і органи. Тому на ранніх стадіях виявлення ВІЛ людям день в день призначають ліки, і ну, тобто вірусне навантаження знижається, і людина живе повноцінним життям. У організації наголошують, не варто боятись або сподіватись на вдачу. Адже якщо інфекція все ж потрапила в організм, лише вчасно зроблений тест та розпочате лікування можуть забезпечити спокійну старість. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».